України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Наша країна бореться з окупантами та захищає свої кордони вже 114 днів. Ціна, яку ми платимо за нашу свободу та незалежність, занадто велика. Але ми вистоїмо. Перемога буде за Україною. І про те, як ми здобуваємо перемогу кожного дня, дивіться далі у нашому випуску. Наразі ситуація у всіх громадах Дніпропетровщини контрольована. Ворожих військ на території регіону немає. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Але окупанти продовжують обстрілювати прикордонні території, що межують з Херсонщиною, де тривають бої. У четвер надвечір війська агресора знову гатили з далекобійної зброї. Зокрема, поцілили по селу Ганнівка Широківської громади. Обійшлося без постраждалих і руйнувань будинків, але снаряди влучили у поле. Знищено більш ніж 100 гектарів пшениці. На місці працювали рятувальники. Водночас у Великій Костромці Зеленодольської громади є руйнування домів, але, на щастя, люди не постраждали. Очільник громади Дмитро Невеселий зазначив, через постійні обстріли у громаді щодня працюють над відновленням пошкоджених об'єктів. У Мар'їнському поновили сполучення між двома частинами села, а в Зеленодольську ремонтують пошкоджені будинки та інфраструктуру. У кого є потреба в якихось будівельних матеріалах, звертатися до старост сіл, до міської ради або на гарячу лінію. Будемо доставляти по можливості все необхідне і будемо допомагати по відновленню. По Зеленодольській громаді продовжуємо відновлення дахів будинків, які зазнали пошкоджень. Садики, школи, так само працює наше комунальне підприємство. Дерусифікація у розпалі. У Дніпрі перейменують ще 22 вулиці, назви яких пов'язані з ерефією. Зокрема, у місті з'являться вулиці Азовсталі, Морської піхоти та Волновахи. А вулицю Володі Добініна змінять на героїв-рятувальників. Зазначимо, наразі у Дніпрі перейменували вже понад півсотні топонімів з російським корінням. Замість цього вони отримали назви на честь українських митців, захисників, а також громад, які зазнали руйнувань під час російської агресії. Крім того, чимало нових найменувань пов'язані з історією міста. Триває дерусифікація та декомунізація і у Кривому Розі. У місті знайшли вже понад 400 топонімів, пов'язаних з Росією. У робочій групі, яка займається цим питанням, перейменування завершать до кінця літа. І таким чином позбудуться маркерів радянськості та брехливості. Літак на Сонячному – об'єкт культурної спадщини і пам'ятка історії звільнення міста від нацистів. Тож просто так він не може зникнути, говорить начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпра Надія Лиштва. Місто не може демонтувати його самостійно відповідно до закону про декомунізацію. Потрібен дозвіл Мінкульту. Проте літак разом з іншими пам'ятниками радянської епохи внесений до переліку на зняття з обліку як об'єкт культурної спадщини. Список, у якому майже сотня найменувань, уже передали до обласної влади, яка після погодження надійшла його до Мінкульту. Основний етап декомунізації у Дніпрі пройшов 6 років тому. Тоді демонтували 88 пам'ятних знаків, меморіальних дошок. А щодо дерусифікації, немає відповідного закону. Були подані списки в обласний орган охорони культурної спадщини. Спочатку був перелік з 85 об'єктів, потім був перелік відкоригований вже до 90 об'єктів, які подаються до зняття з обліку. Зараз ми очікуємо, що область має вже надіслати до Міністерства культури. І міністр Ткаченко сказав, що от днями була створена відповідна комісія з дерусифікації, декомунізації. І чекаємо, він сказав, тиждень-два буде ця комісія приймати рішення і потім виносити, готувати, формувати наказ. Українська безумовності. І 16 липня усі веб-ресурси обов'язково повинні мати українську версію. Інакше доведеться викласти з гаманця. Про це повідомив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Усі інформаційні сайти, сторінки у соцмережах, застосунки магазинів та підприємств мають створити основну версію україномовну, що завантажуватиметься для українців автоматично. Стосується це і інтерфейсів на приладах, будь-то кнопки телефонів, написи на пральних машинах чи кавоварках – все українською. За порушення – штраф. Його з 16 липня 2022 року виписуватимуть і посадовцям, які порушуватимуть закон про мову. Розмір – від 3400 до 8500 гривень. За повторне порушення – майже 12 тисяч.
Як тебе звати? Стефанія. 68 немовлят, які народилися в Україні після перемоги на Євробаченні 2022 українського гурту «Калош Оркестра» нарекли Стефанія. Про це повідомили у Мін'юсті. І поки весь світ наспівує рядки цієї пісні, українці все частіше називають своїх донечок на честь матері фронтмена гурту. А отже, Україна була і залишиться незламною, бо українці бережуть свої традиції та пам'ятають своє коріння. Хай живе вільна Україна, хай живе вільна Польща. Під таким гаслом в Україні проходить челендж «Подяка польським колегам». Започаткували акцію рятувальники Рівненщини. Тамтешні вогнеборці створили флешмоб серед сотень тисяч добровольців та пожежників країни на підтримку України, яка бореться з російською агресією. Виклик рівненські ДСНСники передали рятувальникам Львівщини, Тернопільщини та Волині. Дякую польським колегам-вогнеборцям за допомогу та братерську підтримку українських рятувальників у такий складний час. Хай живе вільна Україна! Хай живе вільна Польща! Хоті пацієнти радіють і лікарі. У Дніпрі після реконструкції відкрили ще одну амбулаторію. Ремонтні роботи виконали з урахуванням потреб маломобільних людей. Реєстратуру також облаштували для пацієнтів з візочками. Пацієнти кажуть, до цього мали амбулаторію, але до неї ще потрібно було дістатися. І була не така сучасна. Тепер до нової амбулаторії палицею докинути. Її реконструювали завдяки фінансовому партнерству міськради та Світового банку. В амбулатории отстроили новый пандус, то есть для маломобильных верст населения будет более удобно добираться до амбулатории. Также хочу обратить внимание, что новая амбулатория находится прямо возле остановок как трамвайной остановки, так и автобусной остановки. Это, в принципе, повышает и качество добора сюда, в принципе, как подъезда, скажем так, к амбулатории. Также был проведен внутренний ремонт. Вы можете видеть, что у нас везде в амбулатории по нормам Мирового банка и уже новым нормам ДБН таблички Брайля новые установлены. Везде есть тактильные плитки, туалеты для маломобильного населения. Это вообще казалось сюрпризом для жителей Кайдак, потому что бывшая амбулатория была в очень неудобном месте. Туда было трудно, очень трудно добраться. А сейчас это просто подарок. На стенах вся информация подается в полном масштабе, можно посмотреть, не обращаясь ни в регистратуру, ни в какие-то средства интернета. Все доступно, все спокойно можно узнать, абсолютно удобно и комфортно. Ліхтарі, лави та мультяшні персонажі велетні. Міський сквер металургів у 2021-му отримав шанс на друге життя. За проєктом зробити з нього ляльку мали вже цьогоріч, та війна плани скоригувала. Проте містяни та гості міста все одно приходять сюди у зелений куток. Прогулялися стежками скверу, що на проспекті Нігояна, і знімальна група відкритого. Сквер металургів у Дніпрі стояв занедбаним зо три десятиліття. Місцеві прохали його оновити давно. За последние 25 лет я часто сталкивалась с этим сквером на своем пути. Но пройти через него было страшно, даже среди белого дня. Всеми заброшенный и изгаженный. Идеальное место для маньяков и алкашей. И вот, сегодня этот сквер, да, еще в нем не все идеально, но он начал жить. У 2021-му сквер металургів почали розчищати від багаторічних чагарників та готувати до реконструкції. За проєктом тут мали з'явитися скейт та графіті-майданчики, фудкорти, зона для вигулювання собак. Планували прокласти нові електромережі, водопровід, каналізацію, висадити дерева, а ще облаштувати пандуси для маломобільних. Наразі тут уже встановили лави, ліхтарі, проклали пішохідні доріжки. Людей, що гуляють у парку, побільшало. Це хорошо, це дуже добре, що тіні і дерев'я. Я не знаю, що тут було раніше, але зараз мені там дзвонять, кажуть, сходи, там і білки бігають. Я говорю, дуже красиво. Нравится обновлений вид парка. Так уютно, приятно гулять з сім'єю, з друзями, проводити тут время. Тут треба як-то благоустроїти так, щоб дітям було якусь там. Якщо там зроблять хорошу дитячу площадку, то буде взагалі прекрасно. Буде найкращий парк.
родзинка скверу, Котобус, Тоторо та дві тануки. Це мультиплікаційні персонажі, створені за мотивами мультиків всесвітньо відомого японського режисера Хаяо Міядзакі. Тут із задоволенням гуляє малеча із батьками і фотографується на фоні улюблених героїв. Тут цікаво, можна залазити і грати. Поки реконструкція на паузі, у сквері підтримують порядок, косять траву та прибирають сміття. Щоб було чисто, щоб був порядок. Для цього і робимо. Галякись сьогодні вивозили, все. І тут і будуть ставити розваги всякі. А дніпряни та гості міста уявляють, яким буде сквер після оновлення. Для людей було б неплохо, от кому-то жарко, хто-то там хоче попити водички. Там. Ну і от і в те ж саме время, може бути, навіть це сам от такий от, типа маленького небольшого там фонтанчика, или от этот опрыскиватель такой. Ну, это на лето, конечно. Осучаснення скверу мали завершити у серпні 2022 року. Та війна Росії в Україні скоригувала плани. Дніпряни та гості міста з нетерпінням чекають на затишний сквер уже після перемоги України. А вона вже незабаром. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. Сьогодні, 17 червня, відзначає 8-му річницю 57-ма окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка. Вона загартована в боях за незалежність та цілісність України. В одному строю тисячі тих, кому не байдуже майбутнє країни. Вітаємо захисників, сили вам, витримки та перемоги. І ця сила всередині кожного з нас. Тримаємо стрій! Слава Україні! Слава українському народу!